Вітаю на Суспільному. Сьогодні поговоримо про те, із якими юридичними проблемами стикаються переселенці, які приїжджають до нас на Тернопільщину. Про це нам розкаже юрисконсультка центру «Я Маріуполь» у Тернополі Юлія Хмельницька. Розкажіть, з якими основними проблемами звертаються до вас переселенці? Центр «Я Маріуполь» Тернопіль був створений за ініціативи Вадима Бойченка, мера міста Маріуполя. Маріупольці стикаються з різноманітними як юридичними проблемами, так і з психологічними. Також приходять до нашого центру отримувати гуманітарні набори. Зараз найболючіше питання – це житло, це втрата документів. Ми не можемо отримувати сертифікати для того, щоб люди в подальшому змогли отримати компенсацію за знищене, зруйноване житло, тому що місто Маріуполь, як всі знають, знаходиться на тимчасово окупованій території. Єдине, що ми можемо робити, це здійснювати підготовку правовстановлюючих документів, подавати інформаційне повідомлення через Дію. Але, на жаль, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення в 2022 році, люди до цього не були готові, в тому числі в місті Маріуполі. Не всі змогли, на жаль, вивести собою, правовстановлюючи документи на житло, на землю. У зв'язку з цим і виникає проблема, яку юристи нашого центру, юристи Маріупольської міської ради взагалі намагаються вирішити. Якщо, наприклад, житло було придбане в 13-му році, 14-й, 21-й рік, це дуже класно. Чому? Тому що обов'язковою умовою для отримання компенсації за знищене зруйноване житло є внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Що стосується документів на право власності, якщо це до 2000 року, це є проблемою. Тому що реєстрів, як ми знаємо, коли було встановлення української державності, ще не було. Все було на паперових носіях. Що стосується саме документів на житло, що було придбано ще в 1968 році або в 70-му році, це взагалі є дуже велика проблема. Ми намагаємося всіма можливими способами, в тому числі і через суд, вирішити це питання. Суди, я дуже їм дякую за те, що взагалі судова влада в Україні працює, незважаючи на те, що постійно ворог завдає ракетні обстріли по містах України. А от наскільки важливими є архіви на окупованих територіях, тому що, наскільки відомо, зараз вони є втрачені? Важливість архівів полягає в тому, що у зв'язку з їх відсутністю це є перешкодою для відновлення документів. Архіви, які функціонували раніше в місті Маріуполі, документи були вивезені окупованою владою в різні місця, вони знаходяться в Донецькій області, вони розкидані, ти навіть не зможеш знайти кінці з кінцями, як я кажу. Вони необхідні для того, що якщо, наприклад, це 60-ті, 70-ті, 80-ті роки минулого століття, так, якщо так казати, вони необхідні для того, щоб внести відомості про право власності в новий реєстр. Коли переселенці саме приїжджають в різні міста, ну, зокрема, будемо говорити про Тернопільщину, то куди їм звертатися, що стосується саме права власності на будинки? Чи, можливо, вони можуть стати на облік, наприклад? Десь. І чи взагалі їм дадуть ту квартиру? Вони можуть стати на облік, їм потрібно звертатися до Центру надання адміністративних послуг в Тернопілі. Це на Князя Острозького, 6. Там є перелік відповідних документів на сайті Тернопільської міської ради. От. Є форма для сімей, які є членами родини військових, а є просто, як для звичайного громадянина України, тому що там є особливості в подачі самих документів. От. Але, на жаль, саме в місті Тернополі, так як ми вже тут працюємо, ми стикнулися з тим, що по факту людина може подати заяву, її поставлять на облік, але коли саме, протягом якого терміну взагалі вона зможе отримати це житло, наразі невідомо. Спеціалісти навіть Центру надання адміністративних послуг не можуть надати чіткої відповіді на це питання. А це от така проблема, вона тільки стосується Тернопільщини, якихось маленьких міст, чи, от, наприклад, у великих містах ця проблема якось вирішується?
Я знаю, ці проблеми вирішуються в Києві, в Одесі, це точно. В великих містах набагато легше вирішити ці проблеми, тому що набагато більше є будівель, які не використовує міська влада або та ж сама область. І там можна, наприклад, зробити пункти тимчасового розміщення людей або взагалі, наприклад, побудувати те ж саме соціальне житло. За інформацією міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, зацитую, під час блокади росіяни зруйнували 50% багатоповерхових будинків міста. Це 934 будівлі. 52 тисяч сімей залишилося без нічого. Ця інформація – це за жовтень 2023 року. Можливо, зараз зруйнованих будівель 100% більше. От, що робити тоді у такому випадку і як юридично вирішуються такі питання? Як загалом довести те, що житло зруйноване? Якщо повертатися до 2022 року, то більша частина маріупольців, вони не виїжджали у зв'язку з тим, що були дуже сильні обстріли. І це загрожувало їхньому життю. Тоді ще був зв'язок в березні місяці, на початку березня був зв'язок. Якщо казати, наприклад, про знищене або пошкоджене житло, то у людей були телефони, вони могли фотографувати і робити відео зйомку. Коли люди виїхали, вони спочатку зверталися до поліції, писали заяву про вчинення кримінального правопорушення. І, звичайно, до самої заяви в поліції потрібно було додати докази, які свідчать про факт руйнації самого, наприклад, житла, якщо люди не вивезли правовстановлюючі документи, щоб зрозуміти взагалі, чи це їхнє житло, чи це не їх житло. Приймали абсолютно все, що могло бути у людини. І відео, і фотографії, і це роздруківки від сусідів, які там залишилися. Коли я, наприклад, переглядаю правоустановлюючі документи у людини, або, наприклад, людина хоче подати інформаційне повідомлення через Дію, там є така функція в самій Дії – подати фото або відеофіксацію. Я завжди запитую, чи є фото або відеофіксація. Є дуже багато, величезна кількість соціальних мереж, там, де викладають житло, яке зараз продають росіяни. Тобто, по факту, власників немає, по факту, воно по їх законом визнано те, що безхазяйне майно, як вони на нього кажуть. І таким чином вони намагаються його перепродати. Взагалі ідеально, звичайно, було, якщо б це були супутникові знімки. Але це дуже важко, тому що величезна кількість будинків, які були зруйновані або взагалі пошкоджені, вони вже були знесені росіянами. Але якщо от фотографії загалом немає, то що тоді робити в такому випадку? Чи надалі буде продовжуватися якось справа ця? Справа буде в будь-якому випадку продовжуватися. Кримінальне провадження, яке було відкрите, внесені відомості, були в єдиний реєстр досудових розслідувань, в будь-якому випадку буде продовжуватися. Звичайно, це дуже важко зробити станом на зараз. Є такі будинки, які вцілілі, але це теж дуже цікаве питання, тому що, якщо, наприклад, зруйноване житло, то людина ще може отримати компенсацію. А якщо, наприклад, по факту вціліле житло, людина по факту до нього доступу не має. Але ж їй потрібно за щось жити тут, в Тернополі, навіть. Ну, не тільки в Тернополі, де б вона не перебувала. Навіть в тому ж самому за кордоном, якщо, наприклад, людина перебуває. Але по факту компенсації ніякої немає. Хоча я переглядаю дуже часто законопроекти, і там був законопроект, на мою пам'ять, я пам'ятаю, що там було стосовно компенсації, вносили такий законопроект, щоб була якась компенсація за те, що по факту людина перебуває тут на підконтрольній території, а будинок її вцілілий там, і вона не має можливості його перепродати. Відчуження теж неможливо наразі. А реєстри, ну, для того, щоб взагалі зробити будь-який правочин з тим же самим житлом, яке там, або з землею, це потрібно робити через нотаріусів, і це потрібно бути по факту там. Цього наразі, ну, не можна зробити. Тому що люди питали стосовно того, чи можна зробити відчуження об'єктів нерухомості. Не можна, тому що територія окупована. Якби вона була б деокупована територія, тоді так. А так, по факту, людина навіть за неї кошти ніякі не може отримати. А який розмір компенсації люди можуть отримати?
в залежності від квадратних метрів. І знову ж все впирається в фотофіксацію і відеофіксацію. Якщо, наприклад, ті ж самі документи на право власності 60-80-х років, там дуже багато помилок. От юристи нашого центру працюють з цими документами і з Маріупольської міської ради. І дуже багато є неточностей. Тому що в технічному паспорті може бути одна загальна площа. В реєстр заходить державний реєстратор управління державної реєстрації Тернопільської міської ради, заходить, там є помилка, вона не може цю похибку прибрати, на жаль. За загальним правилом у всьому законодавстві написано, той же самий нотаріус, який відкрив спадкову справу, може продовжувати спадкову справу. Ну, добре, що зараз вирішили це питання, що спадкові справи, які були відкриті в Маріуполі, люди по факту не вступили в спадкування. От, вони могли тут отримати вже свідоцтво про прийняття спадщини за законом або за заповітом. Тому що в 22-му році це взагалі не було можливо. Тобто людина навіть не могла ніяким чином взагалі претендувати на якусь компенсацію. Тому що потрібен факт того, що вона є власником або співвласником хоча б. Що тоді робити у випадку того, коли наших громадян житло ще залишилося на окупованих територіях, а по факту їхнє житло вже продане росіянам? Та ж сама ситуація була і в Криму, коли по факту власники виїхали, а протягом там 16-17 року їхні квартири вже хтось або успадкував із родичів, то залишився там, або це взагалі сторонні люди, і вони є власниками зараз майна. Потім просто, коли буде деокупація, всі дії, які були вчинені нотаріальні, вони будуть визнані в судовому порядку незаконними. Це, знову ж таки, потрібно буде звертатися до суду, визнавати своє право власності, визнавати дії, нотаріально, які були нотаріально вчинені на той момент, незаконними. І тоді, таким чином, людина зможе справедливість відновити. Але це буде потім. Зараз вона нічого не може зробити. А от що ви саме знаєте про долю тих людей, які залишилися там, наших українців? Якщо казати про місто Маріуполь, то людям набагато важче стало виїжджати навіть на підконтрольну територію України, тому що росіяни їх не пропускають. Так само, якщо, наприклад, хтось має намір повернутися до свого дому, то він теж не може цього зробити, тому що йде дуже жорстока. Я саме жорстоко підібрала перевірка особи, яка буде перетинати кордон. І повністю перевіряють соціальні мережі, повністю перевіряють контакти, з ким людина взагалі комунікувала. Я можу сказати стосовно того, що люди, які чекали росіян, зовсім по-іншому це все уявляли собі. Вони думали, що вони потраплять в рай, а насправді вони потрапили в пекло. У нас був випадок в моїй області, я сама з міста Миколаєва, от, в нашій області був випадок, коли жінка в окупованому місті, тому що у нас частина області була лише окупована, дякувати Богові, а не вся область. Добре, що вчасно зупинили наступ. Що з цією жінкою сталося? Вона думала, що росіяни приїдуть, і вона їх підтримує, вони її не будуть не чіпати, нічого, все буде класно. Насправді, зовсім по-іншому відбулося. Її гвалтували. Потім вона проходила курс реабілітації. Так само ще розкажіть, що от саме в моменти, коли люди виїжджали із окупованих територій, вони втрачали і свої документи особисті. Що робити тоді їм, коли вони приїжджають, будемо говорити про Тернопільщину, сюди до нас? Куди йти, куди звертатися? Можливо, треба підтвердження особи? В першу чергу потрібно звернутися до поліції, написати заяву. Далі в поліції внесуть відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, нададуть витяг. А потім необхідно звернутися до Державної міграційної служби, якщо ми кажемо про паспорт. Якщо казати про свідоцтво про народження або свідоцтво про смерть, то це потрібно звертатися до органів актів цивільного стану, в ДРАЦ. Але не завжди там є відповідна інформація. Якщо, наприклад, казати про те ж саме свідоцтво про смерть.
Є така категорія справ, яка розглядається в окремому провадженні, в суді, це встановлення факту смерті на окупованих територіях. Це дуже важка категорія, тому що не завжди у людей є на руках оригінали документів. Я вже не кажу про ті ж самі копії. Тому що, якщо, наприклад, людина має на руках фотографії, фотографію самого свідоцтва про смерть, видане окупованою територією, її потрібно все рівно прикладати до позову і звертатися до суду. Було б дуже добре, якщо б була фотографія з місця поховання самої людини і довідка з медичного закладу. Але це, знову ж таки, це ж якщо казати про окуповану територію. Якщо взагалі нічого немає, то до суду немає взагалі жодного сенсу звертатися. Або чекати, щоб ці відомості взагалі з'явилися, або просити сусідів, якщо там хтось залишився, для того, щоб взагалі надіслали будь-яку інформацію. Ми так, в принципі, і робимо. То наскільки я зрозуміла, що в будь-якому випадку, який би документ ти не втратив, все проходить через суд? Так, по факту так. 80% – це суд. І наскільки швидко можна повернути і встановити свої документи? Суди просто перенавантажені. Дуже багато є таких категорій, які потребують, тобто це не за один день вирішується справа. І рішення суду буде готове не один і не два дні. Є такі провадження, які тривають і місяць, і два місяці часу. Но якщо казати про свідоцтво про смерть, то це достатньо швидко. Тут, в Тернополі, коли ми зверталися, то за 3 дні вже у нас на руках була ухвала суду. Розкажіть, у яких самих питаннях ви допомагаєте переселенцям, саме з центру «Я Маріуполь» в Тернополі? І от є речі, наприклад, з якими ви справляєтеся, певний перелік, а от вже з якими вам потрібно направляти людей до органів місцевої влади? Я надаю первинну та вторинну допомогу маріупольцям у центрі «Я Маріуполь» Тернопіль. Загалом, ті питання, з якими стикаються маріупольці, звертаються до мене, я врегульовую в досудовому порядку. Але бувають такі питання, які потребують додаткового врегулювання, і ми заручаємося підтримкою тих самих судів, органів державної влади. Якщо брати, наприклад, такі болючіші питання, з якими стикнулися в 2024 році маріупольці, це очікування компенсації за знищене, зруйноване житло, але, на жаль, поки що це питання врегульовується на законодавчому рівні. Зараз лише ми здійснюємо перевірку правовстановлюючих документів і допомагаємо з інформаційним повідомленням для подачі в дію. Найболючішим також питанням було соціальні виплати, тому що багато хто перестав їх отримувати у зв'язку з тим, що вступили зміни в законодавстві і вони торкнулися багатьох маріупольських родин. Спочатку повномасштабного вторгнення, спочатку відкриття центру «Я Маріуполь» Тернопіль, я допомогла вирішити юридичні питання наших земляків у таких напрямках. Встановлення факту смерті на окупованих територіях, пенсійне забезпечення, це визначення місця проживання дитини, це стягнення аліментів, це розлучення, відновлення документів. Дуже дякую вам за розмову, а вам нагадаю про те, що сьогодні ми спілкувалися із юрисконсульткою центру «Я Маріуполь» у Тернополі Юлією Хмельницькою.